У Миколаївській області 6 територіальних виборчих округів. Як знайти себе у списку голосуючих, розповіла членкиня комісії 129 округу Катерина Поспєлова. У Миколаївському зоопарку сьогодні розпочався міжнародний семінар. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго вечора. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаївській області 6 територіальних виборчих округів. Як знайти себе у списку голосуючих, розповіла членкиня комісії 129 округу Катерина Поспєлова. По-перше, ви повинні були отримати запрошення. Наразі вже центральний район проводить роботу із рознесення запрошень по житлових приміщеннях, запрошує на вибори. Тому, якщо ви не отримали запрошення, будь ласка, зверніться до виборчої дільниці, яка є неподалік від вас, перевірте себе. Окрім того, центральний район звертається на інженерну 1, це адміністрація центрального району. На другому поверсі розташован орган ведення виборців Державного реєстру виборців. Крім того, можна перевірити себе на сайті. Сайт називається «Це державний реєстр виборців». Через будь-яку пошукову систему в інтернеті ви використовуєте, заходите. Там є багато інформації, багато відео, як знайти себе в реєстрі. Також є онлайн-система перевірки себе у реєстрі. Вам необхідний тільки ваш паспорт для перевірки. В разі, якщо в списку виборців себе не знайшли або ж в прізвищі помилка, звертатись треба до найближчої виборчої дільниці з документами. Звертаєтеся з паспортом, з оригіналом, вони злічають оригінал паспорту з тими даними, які є, якщо є, це виправляють помилки, інакше ви пишете ще заяву, звертаєтеся з цією заявою, вона заповнюється на місці, це займає до 5 хвилин і перевірка, і внесення, і зміна відомості. Окрім того, ще можна звернутися, це важливо для мешканців Вітовського району, вони мають право подати звернення до голови дільничної виборчої комісії, і вона вже зв'яжеться з реєстром, уточнить дані та допоможе особі без особистого звернення, а через ДВК у селі зареєструвати себе та внести дані. Вони збирають їх централізовано та передають до Державного реєстру виборців, який розташований по Вітовському району. Це адміністрація Вітовського району, це проспект Жовтневий, 306. До 129 округу входить Вітовський та центральні райони Миколаєва. Окружна виборча комісія знаходиться у приміщенні адміністрації центрального району на Інженерній 1. Ще два округи, що базуються у місті, у адміністраціях Заводського та Інгульського районів. Решта – в райцентрах області – у Баштанці, Первомайську та Вознесенську. Березня за екстреним номером 101 надійшло повідомлення про пожежу у житловому будинку на вулиці Садовій з села Шевченково у Вітовському районі. Очевидець сповістив про займання та акцентував увагу на тому, що у помешканні проживає багатодітна родина і в приміщенні можуть знаходитись діти. На місце виклику першими прибули рятувальники 16-ї державної пожежно-рятувальної частини головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Під час проведення розвідки в щільно задимленому приміщенні було знайдено малолітню дитину приблизно 4 років без стану свідомості. Ланкою ДЗС було видано на свіже повітря та передано кареті швидкої допомоги. Лікарі надали дитині першу допомогу. Хлопчика підключили до апарату штучної вентиляції легенів та направили до лікарні. Врятувати життя дитини не вдалось. О 16:30 пожежу на площі 70 метрів квадратних локалізовано. О 17:25 ліквідовано. Попередня причина пожежі – дитячі пустощі з вогнем. Загалом до гасіння залучено 5 одиниць техніки та 16 чоловік. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаївському зоопарку розпочався міжнародний семінар, присвячений системі обліку тварин ZIMS. Це програмне забезпечення, розроблене некомерційною американською організацією 360 Species. Воно об'єднало у єдиній базі 1100 зоопарків різних країн світу. У семінарі взяли участь представники 6 українських зоопарків. Куратор занять – регіональний представник 360 Species Олександр Канторович з Ізраїлю. Він розповів учасникам про принципи практичного використання облікової системи.
Значит, нажимаем на добровольца, синим цветом выделяем. Правой клавишей мышки. И здесь есть просмотреть и редактировать данные входа в систему ZIMS. Співробітники Миколаївського зоопарку брали участь у локалізації проекту та продовжують наповнювати систему. Дуже важлива програма. Ми являємося учасниками цієї програми. Дуже важлива програма. Ми є учасниками цієї програми вже понад 20 років. Участь у цій програмі є обов'язковою для всіх зоопарків, які хочуть бути у родині європейських зоопарків. Кожна тварина у зоопарку, кожна пташка. Ось за мною кожен фламінго має свій номер. У цій програмі, якщо ми її відкриємо, можемо прослідкувати дату народження цієї пташки, її вік, стать, розмножувалась ця пташка чи ні, хворіла вона чи ні. Цю інформацію можна дізнатися про будь-яку тварину в будь-якому зоопарку світу, знаходячись тут, у нас в Миколаєві, сидячи за нашим комп'ютером. Міжнародний семінар у Миколаєві триватиме до 23 березня. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений службі пробації. У чому полягають переваги пробації і які зміни вона передбачає для суспільства та держави, розкажуть начальник Заводського районного відділу філії Державної установи «Центр пробації» у Миколаївській області Ірина Нофенко та заступниця начальника Миколаївського районного відділу філії Державної установи «Центр пробації» у Миколаївській області Наталя Усачова. Ведуча програми – Анета Рашевська. Телефон прямого ефіру 76 92 33. Початок прямого ефіру о 19:20. На цьому у мене все. Наступний випуск ТНМ дивіться о 19:00. Не пропустіть.